Цьогоріч Косівський район став одним із перших в області з впровадження інновації енергоефективних заходів щодо модернізації системи енергопостачання і застосування енергії сонця. І все завдяки участі громади в конкурсі проєктів Європейського Союзу і програм розвитку. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Громадська організація «Дбайливий господар» села Рожнів стала переможцем конкурсу по програмі «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Є команда однодумців, людей, які фактично вірять в те і мають велике бажання, щоб громада краще розвивалася. Я вам скажу так, що і завжди керуюся таким прислів'ям. Хто має бажання, шукає можливості, а хто не хоче, шукає причини. Я вважаю, що ми всі спільно, разом маємо велике бажання, і тому ці проекти сьогодні є гордістю нашого села. І скажу гордістю нашої влади. Тож у Рожнові встановлено сонячну електростанцію потужністю 9,6 кВт за годину для потреб дитячого садка, яка налічує 40 сонячних батарей. Поки реалізовується другий проект, то не всі члени громади вірили в те, що це можливо, що ми можемо мати такі сонячні панелі, які дадуть нам можливість мати своє безплатне світло. Але коли вже почали встановлювати саме ці панелі, дуже висока активність. Всі приходили, всім було цікаво і всі питалися, чи це можна зробити і в себе вдома, і чи можна це зробити в інших організаціях села. Цим самим люди і відкрили для себе щось нове і в економії коштів як для себе, так і економії і для держави, що тепер важливо. І об'єдналися вже ще більше. Громада села задоволена таким альтернативним вирішенням, адже з допомогою енергії сонця вдається не лише забезпечити електроенергією дошкільний навчальний заклад, а й освітлення вулиць і інших бюджетних установ. Мирослава Долинчук, Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал «Рай».